18 червня на календарі, в ефірі програма «Час». Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «М-студіо». З вами працює Світлана Комлюва. Далі коротко про головні теми випуску. Горіла будівля, пожежа в Ужгороді, аварійні переправи, відремонтували міст. Не можуть приватизувати, боротьба за власні квадратні метри. Підтоплений підвал, квартирні питання. Президент Петро Порошенко закликає парламент на цьому тижні ухвалити ще два законопроекти, щоб завершити створення антикорупційного суду. Про це на Погоджувальній раді 18 червня заявив голова фракції БПП Артур Герасимов. Також він повідомив, що президент звернувся до уряду з проханням профінансувати створення антикорупційного суду у повному обсязі. Також він додав, що всі поправки до закону про антикорупційний суд розглядалися відкрито і закликав захистити Верховну Раду від дискредитації. Нагадаю, 7 червня Верховна Рада ухвалила закон 7440 про Вищий антикорупційний суд України. За проголосували 315 народних депутатів. Президент Петро Порошенко підписав його 11 червня. Розмитнення автомобілів на єврономерах значно подешевшає. Верховна Рада зменшить розмір акцизного податку для ввезених в Україну автомобілів. Про це йдеться у статті голови податкового комітету Верховної Ради Ніни Южаніної. Базові ставки акцизного податку будуть наступними. Для авто з бензиновим двигуном – 50 євро, для авто на дизелі – 75. Йдеться саме про базові ставки, до яких ще будуть застосовуватися коефіцієнти. Розмір акцизного податку, який треба буде сплатити, дорівнюватиме базовій ставці, помноженій на коефіцієнт двигуна та коефіцієнт віку. Різниця в розмірі ставок для різних за об'ємом двигуна авто не буде суттєвою. Водночас акцизний податок на старі авто буде вищий за рахунок його збільшення на віковий коефіцієнт, що стимулюватиме до придбання більш нових авто. Міністр освіти України Лілія Гриневич прокоментувала пропозицію Міносвіти вилучити з підручників української мови поняття «солов'їна мова». Міністр додала, це поняття можна і треба використовувати. Про це повідомляє урядовий портал. Поняття «солов'їна мова» по відношенню до української мови треба використовувати. Можна і треба. І це вже і поетична традиція, і це стало частиною нашої культури. І мені здається, що якщо ми говоримо про методичні рекомендації, які були щодо антидискримінаційної експертизи, це якраз її слабкі місця. Це такі приведені недолугі цілком приклади. І саме тому я як міністр дала доручення повернути ці методичні рекомендації для аналізу і до опрацювання. Розповіла й про питання сімейних цінностей, адже окремі ЗМІ ширять інформацію про те, що міністр повідомила, що підручники вже третій рік поспіль проходять антидискримінаційну експертизу. Усі, хто виконують цю експертизу, підручники пройшли навчання на сертифікаційній програмі є кандидатами і докторами наук, які представляють різні заклади вищої освіти. Громадські організації України, чи є відповідними співробітниками МОН, перш за все, важливо уточнити, що антидискримінаційна експертиза не є гендерною. Вона стосується протидії дискримінації за етнічним походженням, дискримінації за віком, статтю, станом здоров'я тощо. Адже в підручниках було дуже багато неприпустимих ситуацій, каже пані Гриневич. І зараз для нас пріоритетом є інклюзивна освіта. Лілія Гриневич підкреслила, що Міністерство освіти і науки усіляко підтримує розвиток сім'ї та можливості батьків виховувати дітей. Антидискримінаційна експертиза не підриває поняття сімейних цінностей. Більше того, я хочу, користуючись цією нагодою, сказати, що для нас сімейні цінності мають надзвичайно велике значення. І ми зацікавлені в тому, щоб дитина могла жити у повній сім'ї, мати батька і матір, і так само, щоб в цій сім'ї було спілкування з іншими поколіннями. Міністерство освіти і науки завжди буде стояти на сторожі всіх тих принципів державності, які означені в Конституції. Лілія Гриневич каже, було зауваження антидискримінаційної експертизи до одного з підручників, де у конкретному завданні, яке звучало так, виконайте це завдання з батьками, була рекомендація в цьому конкретному завданні замінити слово «батьки» на «родичі». Вона обґрунтувала цю правку тим, що сьогодні 3 мільйони дітей проживають у неповних сім'ях, а це майже 40%. Деякі з них втратили батька чи матір на фронті. Є також ситуація, коли батьки йдуть на заробітки, діти живуть з родичами. Тому мета цієї правки – з більшим розумінням ставитися до індивідуальної ситуації кожної конкретної дитини. Варто також додати, що відповідні методичні рекомендації для проведення антидискримінаційної експертизи були погоджені Інститутом педагогіки України.
Депутати Закарпатської облради просять Верховну Раду та Кабінет міністрів України внести зміни до чинного законодавства щодо функціонування закладів освіти інтернатного типу. Згідно з одним з пунктів Закону України про загальну середню освіту, йдеться про заміну до 1 вересня підпорядкованих шкіл-інтернатів на гімназію із збереженням у складі цих закладів освіти-інтернатів частковим або повним утриманням учнів за рахунок засновника. Припинення функціонування інтернатів у складі таких закладів можливе лише після вирішення в установленому порядку питання здобуття вихованцями освіти та або отримання відповідних соціальних послуг за місцем їхнього проживання чи місцем проживання реєстрації їхніх батьків. Однак, на жаль, є чимало об'єктивних причин соціально-економічного характеру, що в окремих випадках унеможливлюють виконання зазначеного рішення. Депутати Закарпатської облради просять прискорити прийняття закону України про повну загальну середню освіту, розширивши перелік типів закладів загальної середньої освіти, у тому числі і такими, що дозволили б отримати освіту та професійну підготовку дітям, які потребують соціального захисту. На час вивчення питання та підготовки відповідної законодавчої бази внести зміни до Закону України про освіту для відтермінування реорганізації закладів освіти інтернатного типу. Також внести зміни до Державного бюджету України, передбачивши можливість повного утримання закладів дошкільної, загальної, середньої, позашкільної та професійної освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. Тепло, комфортно та економно. У Шавському ДНЗ номер 2 утеплюють фасад та замінюють дах на одному з корпусів закладу. Торік тут вже відремонтували два корпуси. У комплексі це забезпечить комфорт вихованцям та дасть можливість зекономити значні кошти. На якому етапі роботи – дивіться у сюжеті. Утеплюють фасад, паралельно замінюють дах на одному з корпусів. Приводять до ладу садочок «Сонечко» у місті Іршава. Протікала криша, то наразі вже хочемо, щоб весь садочок був приведений до ладу. Деякі незручності у роботі, але обходимо садочок, дітки обгороджені майданчики, батьки тут не проходять. Фірма робить «Фортуна», ну, а ми робимо, утепляємо, кришу будемо робити. Вже криша знята, робиться тільки профіль. Утеплення зимою буде тепліше, літком холодніше, нормально буде все. Крім комфортних умов перебування, для майже 180 вихованців садочку дбають і про енергозаощадження. Утеплення, то є енергоефективність буде на 100%. Сума по одному даху іде приблизно 200 тисяч гривень, ну це покаже вже час по пакту виконаних робіт. Підрядники обіцяють за місяць завершити всі роботи. Це вже останній етап ремонту ДНЗ номер 2. Нагадаємо, у минулому році відремонтували два корпуси. Незважаючи на ті речі, які зараз відбуваються у суспільстві, наші медики цей рік пройшли впевнено. Про це в інтерв'ю заявив директор Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Володимир Маркович. Каже, на всіх рівнях надання медичної допомоги відбулися позитивні зміни. Надання медичної допомоги населенню було належним як на первинному рівні, на вторинному, на третинному. Ефективно і добре працювала екстрена медична допомога. Ми за цей рік не допустили зменшення демографічного, скажімо, приросту, не допустили від'ємного приросту, ще все-таки тримає область, одна з небагатьох, де є позитивний природний приріст. На первинній ланці практично всі заклади завершили утворення закладів первинної медико-санітарної допомоги. Впроваджується медична реформа, каже головний медик Закарпаття. Наразі очікують від Кабміну рішення про порядок використання коштів на сільську медицину, які вже надійшли в область. Специфіка області в тому, що в нас 63% сільського населення. Села недостатньо забезпечені інтернет-зв'язком. Наразі не пішло освоєння коштів, які виділені на сільську медицину. А саме в цих коштах – програма швидкісного оптиковолоконного інтернету, закупівля обладнання, в тому числі комп'ютерного, програмного забезпечення, навчання персоналу, транспорт, будівництво, ремонти. Тож очікують, коли ці кошти будуть розблоковані. Ми посередині таблиці по якості і кількості приписувань населення до сімейних лікарів. І робота ведеться така потужна і реальна. Ми щомісячно по 2-3 рази збираємо керівників сімейної медицини, коригуємо те, що необхідно. Як позитив, пан Маркович відзначив і поступлення вакцин та співпрацю з європейськими партнерами у цьому напрямку.
Почали поступати вакцини з централізованих закупівель, які проводить Міністерство охорони здоров'я. Але ми не сиділи, склавши руки, продуктивно попрацювали із нашими сусідами. Угорці нам своєчасно надали допомогу гуманітарну. Нам двічі серйозні транші вакцин надали наші сусіди. Підключилося на кінець Міністерство охорони здоров'я, від якого ми отримали зараз 72 тисячі доз протикорівої вакцини. Почали поступати вакцини для профілактики і інших захворювань, які входять в календар щеплень. Чотири села Закарпаття та Угорщини підписали угоду про співпрацю. На запрошення голови Угорської області Боршош Абао Айземплен делегація Закарпаття відвідала місто Мішкольц. У рамках круглого столу порушували актуальне питання співпраці двох областей. Обговорювалися основні напрямки подальших дій у сфері туризму між цими дружніми регіонами. Під час урочистостей також відбулося підписання договорів міст та сіл-побратимів Шайобабунь і Холмок, а також Бюкабарань і Ільниця. Цю приємну місію виконали голова Холмківської та Ільницької сільрад. Обвуглені стіни, вибиті вікна, знищені вогнем меблі та обладнання – такі наслідки пожежі в Ужгороді. У неділю в обласному центрі горіла будівля на ринку «Білочка». Вогонь пошкодив дах будівлі, також стелі у нижніх магазинах. Загорання двоповерхової будівлі офісного призначення в місті Ужгород на вулиці Івана Ваша трапилося у серверній кімнаті площею 25 квадратних метрів. Пожежники ліквідували вогонь трохи більше, як за півгодини. Приміщення серверне стало осередком пожежі, і внаслідок пожежі згоріла техніка, яка знаходилася там, а також пошкоджено дах будівлі через прикриття або сховання стін. Загалом негативно залишалося 11 техніки місця, 14 та 15 державних пожежних рятувальних частин, а це 3 автомобілі та 15 рятувальників. Щодо загиблих та постраждалих у місті пожежі не було, адже ще до прибуття пожежних рятувальних підрозділів персонал та відвідувачів відповідної адміністративної будівлі евакуювалися на стінах. Нині на ринку «Білочка», де й трапилась пожежа, тривають роботи з ліквідації наслідків. Підприємці прибирають і також підраховують збитки. На камеру говорити не хочуть, однак переконані, про підпал, як писали попередньо у інтернет-виданнях, мова не йде. Оскільки осередком пожежі була серверна кімната, де знаходилось багато техніки, попередньо правоохоронці розглядають версію коротке замикання. На Закарпатті упродовж вихідних потонуло троє людей. Про це повідомили у ДСНС Закарпатській області. Так, 15 червня надійшла інформація про ймовірне утоплення 75-річної мешканки села Крива в руслі річки Тиса. 17 червня під час відпочинку у акваторії місцевого ставка поблизу села Руське Поле Тячівського району потонув громадянин 52-го року народження. Цього ж дня під час відпочинку у акваторії місцевого ставка поблизу села Дида Бергівського району потонув громадянин 86-го року народження. Тіло з водойми витягнули місцеві та передали правоохоронцям. В Україні за минулий тиждень загинули 53 особи. Про це повідомила Державна служба України з надзвичайних ситуацій. З 11 по 17 червня служба зареєструвала 2270 надзвичайних подій. Як зазначається, було ліквідовано 1843 пожежі, врятовано на пожежах 41 особу та не допущено знищення вогнем 397 будівель. Загалом на пожежах загинуло 16 осіб. Разом з тим орієнтовні збитки за оперативними даними склали більше 4 мільйонів гривень. Нагадаю, спочатку цього року на водоймах України загинули 378 людей, з яких 35 дітей. Перекинулась у кювет. Сьогодні вранці на Свалявщині сталося ДТП за участі швидкої. Неподалік села Ганьковиця близько 10-ї ранку автомобіль швидкої допомоги злетів з дороги та опинився у кюветі. Ані пацієнт, ані працівники екстреної медичної допомоги не постраждали. Бригада швидкої транспортувала хворого із інфарктом міокарду до обласного клінічного кардіологічного диспансеру. За словами очевидців та учасників ДТП, автомобілю не було надано перевагу русі. Щоб уникнути зіткнення на повороті, автомобіль екстреної медичної допомоги був вимушений на швидкості зробити небезпечний маневр, внаслідок чого авто перекинулося набік. Одразу була викликана ще одна бригада екстреної допомоги зі Свалявської станції, яка доправила пацієнта до обласного клінічного кардіологічного диспансеру. Небезпечні переправи. Нещасний випадок нещодавно трапився у Хуцькому селі Нижній Бистрій. Чоловік на тракторі переходив через міст, і той під ним завалився.
Травмованого доправили до лікарні, аварійну переправу відремонтували місцеві власними силами, заручившись підтримкою депутатів. Нам треба міст. Обов'язково міст. Це такий міст ненадіжний, гнилий. Його треба поправити, взагалі зробити таке, як обидись могла і машина пройти. Нам треба щось нести, треба нам щось, та все на плечі. Так не може бути. Та би держава нам таке одно не поклала міст. Місцеві кажуть, Україну просять держави побудувати хоча б один міст, де б могла проїхати автівка. Півроку тому на мості, що сполучає Меледюки з Бистрим, трапився і нещасний випадок. Так що, їхали з мотоблоком, бо другому не можна ні цим тут доїхати, нічого не привезти. Там щось там вроді міст провалився, доска ця провалила. Я з мотоблоком, ще зі мною був малий внук. Він у річку впав, я за ним скочив, міст, мотоблок повис, троса його задержали. Якби не троса, то я б вже точно, мене б там придавило і малого теж. До слова, кілька підвісних мостів знаходяться на балансі Нижньобистрівської сільської ради. Бюджет села незначний, тому фінансування переправ таке ж, каже голова села. На території нашого села є 4 підвісні мости через річку, ріка, які стоять на балансі. Інші, дуже багато яких є у нас на території села, місточки, вони не є на нашому балансі. Як кажуть, з давніх давен люди будували, місцева влада чим могла, тим їм допомагала, чи спонсорську допомогу, чи ще місць. Но на ці 4 мости, що є на балансі, сільська рада все вишукувала кошти, чи в своєму бюджеті, якщо вони були, чи залучали якусь спонсорську допомогу для того, щоб закупити дошки, чи якесь обладнання для того мосточка. Тож час від часу, по можливості, місцева влада ремонтує підвісні мости, однак виявляється, цього замало. Разом з тим, що вони несуть у собі туристичну привабливість, вони є ще великою проблемою для сільської влади. Тому що з часом такі самі дерев'яні настили, вони руйнуються, провисають самі канати, що утримують їх. І тому часто населення нарікає. На Закарпатті на дві якісні дороги стане більше. Комунальне підприємство «Будкомплектторг» Закарпатської обласної ради оголосило тендер на капітальний ремонт двох доріг у Виноградівському та Бергівському районах. Очікувана вартість капремонту дороги місцевого значення Велика Палать-Заболоття, державний кордон із Румунією, протяжністю 5,3 кілометра, 23 мільйони гривень. А дороги Бергово-Велика Бигань, Гуд, протяжністю 9,2 кілометра, трохи більше 31 мільйона гривень. Кінцевий строк подачі пропозицій на обидва тендери – 30 червня. Понад півроку мешканці одного з багатоквартирних будинків Ужгорода не можуть приватизувати свої оселі. Замість документу на приватизацію отримують лише відмовки. Чому склалась така ситуація, розкаже Тетяна Легеза. З понеділка рано вранці більше десятка містян йдуть до мера Ужгорода, щоб отримати відповіді на свої питання. Ви підписали, що не можуть приватизовувати, бо в них в окремих місцях, в коридорах відшаровується штукатурка. При тому, що тут стоять люди, з цього прямо сміються. Я, а що, вас хтось не пускає? Да, не пускали. Тур нічого не пускають. Скатались ми через... Скачуть там, коли дивить на стадіоні, правда? Не треба, я вже й то вибіг. Півроку мешканці гуртожитку на Лобачевського чекали на отримання сертифікату про прийняття будівлі в експлуатацію, тобто приватизацію. Це б означало, що мешканці живуть у власних квадратних метрах. Проте замість вирішення проблеми отримували тільки відмовки. Будь-які там приводи чисто формальні. Десь штукатурка відсипається, немає пандуса, хоча пандус є у нас, пандус вже давним-давним-давно зроблений. Немає сертифікатів на будівельні матеріали, які застосовувалися. Це все формальні приводи. Більше того, в одному із документів йшла мова про сплату понад півмільйона гривень за реконструкцію будівлі. А таких коштів у містян немає. Та й, власне, така умова викликає чимало запитань. Чиновники вимагають пайовий внесок 600 тисяч гривень за реконструкцію. Хоч закон не передбачає цього, я спеціально роздрукував от статтю закону, меру вручив. Ніхто навіть в мерії не задумовувався, як цю відмовку правильно сформулювати. Вони от
як вони зазвичай роблять, будь-що написати, щоб люди ходили з цим, розбиралися. Але, бачите, ситуація така, що вже люди не мали куди відступати, тому що це не комерція, не бізнес якийсь, це їхнє житло. Це житло, де ужгородці живуть не один рік. І, звичайно, поробили ремонти у помешканнях, провели усі комунікації, а відтак мають намір змінити статус будівлі із гуртожитку на багатоквадратний будинок. Сім'ї у мене 5 чоловік, 2 зрослі внучки, і на 36 квадратів ми живемо 5 чоловік. То страшно. Ремонт, євроремонт, і все поробили, коридори ми побілили, у нас все красиво, можете йти і посмотреть мир, щоб він убедився. Вже і всі суди пройшли, і туди їздили, во Львов, кругом їздили. Що вам казали? Ну, казали, буде, буде, буде. Влітку 76-го року, липня місяця, і нікуди не ходила, як поселилася на другий поверх у 17-ту, так потепер, що 66 років маю, то я не знаю, чи я доживу, щоб приватизація. Дітва каліє, що на вулиці. Міський голова Богдан Андрієв стверджує, що й досі не погоджували приватизацію гуртожитку через відсутність необхідних документів з боку пожильців. Мовляв, саме це єдина причина, чому стільки часу жителям доводилося чекати, аби нарешті жити у своєму домі. Були певні зауваження з сторони міської ради, це з управління архбудконтролю, де повинен бути перелік документів для того, щоб видати документ, щоб мешканці могли його приватизувати. Це і сертифікати відповідності на матеріали, з яких проводилося покращення. Тому не все так, знаєте, сторони міської ради, що міська рада штучно чинить перепони. Відвідувачам мер пообіцяв, що до кінця дня вивчить питання, щоб найближчим часом вирішити проблему громадян. Я до кінця дня розберуся, що потрібно від міської ради. Я вам обіцяю, що все, що потрібно, ми і вам допоможні гроші виділимо з міського бюджету. Що вам треба, що вам не вистачає, щоб ви зробили благоустрій у своєму гуртожитку. У разі, якщо мер не дотримає обіцянки, містяни обіцяють перейти до рішучих дій. Вони не розуміють, за що вони мають платити. От вони прямо казали, ми прийдемо, візьмемо розкладушку, будемо тут в холі в мерії сидіти та й все. Що тут варіантів я не бачу, як люди можуть відступити. Тут мерія має зрозуміти, що некоректно вони себе повели. Якщо має совість мер, хай би вибачився перед людьми, але в будь-якому випадку підписати має їм цю реконструкцію, вони мають приватизувати свої кімнати. Ненадійний дах. Вже 2 роки жителька Ужгорода не може домогтися ремонту покрівлі. Кілька років ремонтувала дах власними силами, однак він і далі тече. Зараз у Ужгородці нема ні коштів, ні сил. Мої колеги розкажуть більше. А тут плісні є, у шкафі все, платі у мене замок, плісні. Отут. Як закрити, щоб ти бачив, так, щоб ліпше було. Потріскана штукатурка, здуті стіни, плямами від води та пліснявою покрита стеля. І це не дизайнерський задум у наслідки дірявої покрівлі. Кілька разів на рік ужгородка пані Наталія змушує робити бодай косметичний ремонт. Двічі за власний рахунок жінка ремонтувала і так. Щоразу майже на 2000 гривень, однак все марно. Середину я прикрила, а то у мене колокна тече. І коли дощ великий паде, і воно аж капать. Вже аж вдулося, вапно вдулося. Я побілку робила, і воно мені протекло. Чоловік 1000 получає, я получаю пенсію інвалідну 1374 гривні. Пані Наталія каже, сил вже немає та й грошей. Написала заяву до керівниці кооперативу, однак марно. Оббивала пороги і в Ужгородській міській раді. Навіть заяву від мене не приймала. Ходжу я до мера постійно, і 4-го числа була цього місяця, то вже 2,5 роки. Я квартплату плачу, за все, за комунальні плачу. Жінка каже, заяви писала, однак керівник кооперативу весь час заяви відправляє, мовляв, неправильно оформлено. Також пані Наталія запевняє, її керівниця ігнорує. Тож задається питанням, за що щомісяця сплачує кошти за утримання будинку. Ми намагалися з'ясувати, в чому проблема, але пані Оксана проігнорувала і журналістів. Вона вже вдарала. Відкриває, вона спеціально відкриває людей. Вона її не відкриє. Я вже мільйон раз хотіла за форму до неї. А номер маєте її? Маю. Наразі Наталія Лукан вже закуповує клейонку, аби бодай шафи рятувати від прогнозованих дощів, та вірить, що питання 2-річної давнини колись таки вдасться вирішити. Підтоплені підвали в останні дні стали для Мукачева нормою.
Незважаючи на те, що квартплата в місті не з дешевих, кажуть люди, обслуговування назвати якісним язик не повертається. Мукачівці самі рятують свої підтоплені підвали. Прикладом цього є будинки 4 та 6 по вулиці Верді. Тему продовжить Ірина Грабко. Пан Юрій живе на першому поверсі у будинку 6 по вулиці Верді. Каже, через воду у підвалі в його квартирі вже з'являється грибок, а у під'їзді стоїть постійний сморід. Постійно у мене вода у підвалі. Поміняли каналізації, коли забита, опять у мене утюдата та грязна вода іде теж у підвал. Сусіди зверху спускаються, каже, що там у вас воняє? Каже, каналізація воняє у підвалі, вода тече. Пані Йолана також живе на першому поверсі. В її випадку від вологості страждають діти. Да, у мене 4 дітей. От маленька вже 3 місяці у больниці. Маленька 2 роки ще немає. Каже, бо сирость у хижі. Сирость. Я не гонан. А я не мав грошей тільки, бо я поклала отоплення, або я могла гріти. Як розповів пан Юрій, позаду будинку під час дощу вода з даху через ливневу трубу стікає прямо у підвал через щілини. Іде і сюди тече. Таку трубу самотужки встановили собі мешканці сусіднього будинку Верді 4. Та це не єдина причина підтоплень підвалів. Під час дощу вода тут стоїть і у дворі. Доки був асфальт і каналізація була, то нормальний люк був, так квадратний. Туди вода стікала, а тепер покладьте ту решетку, то не варто. Туди не стікать вода, а решетка йде у землю, а покрунтова вода йде у підвал. Петро Петрович радий, що у дворі тепер гарно та затишно, але вирішувати питання підтоплення підвалів, каже, також потрібно. Я думаю, що треба почистити підвали, щоб ті підвали були чисті і щоб у них не було води. А то з одного підвала йде в другий підвал, ну, і так затопляє всі підвали. Поки комунальники відверто ігнорують проблему, пан Юрій сидить та викачує воду насосом. Його для будинку виділили в ОСББ. Але, бачите, сижу, вмісто того, щоб футбол позирати, хоча якось кіно, мушу сокотити. На сьогоднішній день це єдиний спосіб хоч якось боротися з проблемою. Та мешканці будинку сподіваються, що їм не доведеться постійно викачувати воду та жити в вологості і смороді. Просять владу звернути нарешті на них увагу та вирішити це питання. У пункті пропуску Малий Березний затримали викрадений у Болгарії чеський мерседес. На придбаній за кордоном автівці додому повертався наш співвітчизник. Під час перевірки документів на легковий автомобіль мерседес чеської реєстрації було зафіксовано спрацювання бази даних Інтерпол. За цим фактом охоронці кордону проінформували представників Укрбюро Інтерполу та Національної поліції. На запит прикордонників відповіли, що транспортний засіб перебуває в обліку як викрадений у 2009 році на території Болгарії. Відтак автомобіль 2007 року випуску та документи на нього передано співробітникам Нацполіції, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Намагався з підробленим паспортом потрапити до Словаччини. 21-річний громадянин Туреччини на рейсовому автобусі Мукачево-Кошице без документів хотів незаконно потрапити до Європи, однак його зупинили прикордонники. Виявилося, що зі звичайного закордонного паспорта громадянина Туреччини було знято обкладинку, а замість неї просто пришили обкладинку зі службового паспортного документа. Чоловік думав, що таким чином потрапить до Євросоюзу, адже для власників службових закордонних паспортів там діє безвізовий режим. Наразі турка затримали та передали до пункту тимчасового тримання Чопського прикордонного загону. У Мукачеві дитину покинуту у вікні життя влаштували в родині. На початку травня у вікні життя в місті залишили немовля. Бажання взяти відповідальність за майбутнє дитини виявили одразу декілька родин. Однак чинне законодавство дозволяє усиновлення підкинутої, залишеної або знайденої дитини лише по виповненню 2-місячного терміну з часу складання відповідного акту особами, які перебувають на обліку кандидатів в усиновлювачі, з урахуванням їх черговості. Родина, яка першою перебуває на обліку міської служби у справах дітей, одразу встановила контакт з малечою та виявила бажання стати для неї справжніми батьками. На засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради прийнято рішення про її тимчасове влаштування під опіку. В родину майбутніх усиновлювачів до остаточного вирішення судом питання усиновлення. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Землі громадам, децентралізаційна реформа, шкільні автобуси – все для учнів. Це всі новини на сьогодні. Дякую вам за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось незабаром.